Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як можна оновити прошивку практично на будь-якій фотокамері Nikon. В першу чергу нам потрібно знати, яка прошивка на даний момент стоїть на фотокамері. Для цього вмикаємо камеру. Заходимо в меню, налаштування і шукаємо версія прошивки. На даний момент у нас версія 1.0. Запам'ятовуємо це значення. Тепер виходимо знову в налаштування. Форматуємо карту пам'яті, оскільки ми сюди будемо записувати прошивку і камера буде прошиватися саме із флешки. Майте на увазі, що якщо у вас є там важливі фото і відео, то їх бажано скопіювати, оскільки під час форматування вони будуть видалені. Форматувати. Все, тепер вимикаємо камеру. Витягуємо карту пам'яті і йдемо до комп'ютера. На комп'ютері вставляємо карту пам'яті в картрідер. І в списку ваших дисків має з'явитися наша карта пам'яті. Саме сюди ми будемо записувати прошивку. Тепер відкриваємо браузер. В пошуковому рядку вбиваємо офіційний сайт Nikon. Відкриваємо сайт Nikon.ua. Нам тут потрібний розділ підтримка, центр завантажень. Тут вводимо назву своєї фотокамери. І сайт видає все, що нам потрібно по нашій камері. Тут можна скачати інструкцію, прошивку і програмне забезпечення, якщо вам воно потрібне. Оскільки нам потрібна сама прошивочка, вона знаходиться саме тут. Як бачимо, тут версія 1.1, у нас на камері версія 1.0. Тому ми переходимо на сторінку завантаження, вибираємо свою операційну систему, приймаємо ліцензійну угоду і тиснемо завантажити. Зберігаємо на робочий стіл. І у нас почалось завантаження прошивки. Все, прошивка скачана. Переходимо на робочий стіл. Вона знаходиться в цьому архіві. Відкриваємо архів. І ось наша прошивочка. Тепер нам потрібно папку із цією прошивкою скопіювати на карту пам'яті. Копіювати і вставити в корінь флешки. Перевіряємо, що прошивка скачана. Тепер можна витягувати флешку. Повертаємося назад до камери, вставляємо карту пам'яті на місце і вмикаємо камеру. Знову заходимо в меню, налаштування, версія прошивки. Як ми бачимо, камера знайшла нову версію прошивки на нашій карті пам'яті і просить запит на оновлення. Підтверджуємо і чекаємо, поки камера оновить прошивку. Майте на увазі, що перед оновленням
Батарею потрібно зарядити повністю, тому що, не дай Боже, якщо вона розрядиться під час оновлення, то ви віднесете цей фотоапарат в сервісний центр. Самі ви йому нічого не зробите. Все, камера оновила прошивку. Тепер нам потрібно її перезавантажити. Вимикаємо. І вмикаємо знову. Тепер знову заходимо в меню, налаштування і версія мікропрограми. Перевіряємо, чи прошилася прошивка. Як ми бачимо, у нас версія 1.1, прошивка встановлена. Ми за пару хвилин з легкістю оновили прошивку камери до найновішої версії. Дякуючи компанії Nikon, ми це зробили з легкістю, без всяких програм, драйверів і танців з бубном. Тепер можна користуватися камерою із самою новішою версією прошивки. На цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі!